Радіо UA Чикаго. Україна та Канада оновили угоду про вільну торгівлю. Новий документ замінить існуючу угоду, яка діяла з 2017 року. Основними відмінностями стане те, що на додаток до скасування тарифів Україна і Канада розширюють можливості для підприємств, які мають не тільки українську, а ще й іноземну складову в своїй продукції. Радіо UA Чикаго.